все більше мої знайомі починають, знаєте, жалітися на те, що ось з'явилася якась алергія, а раніше такого не було. А чому взагалі починають чхати? Там очі починають слезитися. І саме сьогодні ми хочемо розібратися з цією темою, саме з темою алергії. Так, і наш ранковий гість сказав, зараз ми розкажемо, чим людей лякати, і поговоримо про алергії. Це Олег Назар. Доброго ранку. Доброго ранку. Дуже часте запитання. Як дізнатися, що у нас є алергія? Ну, як дізнатися? Як-то дуже просто сходити до лікаря, да, а чи вже лікар там знає, чи ні, то вже питання інше. А симптоми, які, можливо, перші прояви? Дивіться, да, значить, взагалі, якщо проблема з алергією, то там головних, як то кажуть, закономірності яка? Вона має з'являтися або постійно повторюватися, або в певному місці, або в певний сезон. Тобто, що таке алергія? Взагалі, це імунна реакція, яка має бути якби захисна, але вона досить сильно виражена, ніж потрібна. Тобто, йде реакція, як кажуть в боксі, удар був хорош, але чересчур добросовісний. Так і тут, іде захисна реакція, виділяється слиз, який має очистити дихальні шляхи слизову оболонку, але його виділяється багато і зовні людина, як то кажуть, лякає інше. Тому проблема яка? Якщо людина думає, що це алергія, чим вона може проявитись. Перше – це реакція слизової оболонки. Це чхання, нежить, закладеність нісу, почервоніння очей, слизотеча. Але вона має постійно повторюватись. Або зранку, або вночі, або в приміщенні, або на вулиці. Якщо на вулиці, це потенційно можлива алергія на квітнення, тобто на пилок. Значить, вона буде повторюватись рік за роком приблизно в той же самий час. Якщо це побутова алергія, тобто на тварин, на побутових цих кліщів, на пил, то вона з'являється при знаходженні в приміщенні, як вдома, так і в гостях, тобто будь-яке приміщення. Ну, так. Другий момент – це що? Алергія, якщо вона типова алергічна реакція, вона не супроводжується температурою. Бо нежить може бути симптом чого? Подразнення слизової. Це вірусна інфекція, бактеріальна може бути, алергічна. Але якщо це запалення інфекційне, буде температура. Якщо це алергічна реакція, ну, температура може там разок піднятися, все, і її не буде. Тобто це реакція пов'язана з судинами. Судини розширюються, да, витікає оця плазма, тобто вона якби має механічно очистити слизову оболонку. Але ж не завжди це вдається. А скажіть, от чи є якийсь аналіз, який можна здати і розпізнати взагалі, на що це була алергія? Бо знаєте, от інколи ходиш, не розумієш, що значить крутить, а чого, і в чому причина, і ну, там, з ким уж ділишся, кажуть, ой, це тебе на пил, або ой, та це тебе на цей фрукт. А чи є якийсь аналіз, який зможе одразу відкрити очі на проблему? Так, є аналізи, це зветься так звана специфічна діагностика. Це можуть бути шкірні проби, це можуть бути аналізи крові, оці алергологічні панелі. Питання яке? Перше вирішує лікар, що він хоче подивитись. Бо є реакції алергічні, справжні, тобто де працює імунна система, де йде синтез певних імуноглобулінів, які ми визначаємо. Є псевдоалергічні реакції, це може так званий дозозалежний ефект. Тобто з'їв одну полуницю, нормально, з'їв дві-три, вже щось висипало. Тобто там це не є алергія, але чухається однаково. Другий момент, да, тобто лікар має визначити, якщо це істинна алергічна реакція природна, то там має визначатись певні показники. От. Тобто, що ми взагалі визначаємо? Значить, загальний аналіз крові з формулою обов'язково, тобто дивимось там еозінофіли. Бо вони якби можуть підвищуватись при наявності алергічної реакції. Другий момент визначається загальний імуноглобулін І, тобто це маркер алергії, від нього залежить потужність, тобто вираженість цієї реакції. І далі вже визначаються оці специфічні імуноглобуліни І до певних алергенів. І тут знов-таки допомагає анамнез. Тобто перше, на що людина має звернути увагу, це коли повторюються оці приступи, напади оці. В приміщенні, чи при вбиранні, коли пил, чи на вулиці в певний сезон, чи при вживанні певних продуктів. Якщо є якась закономірність, це алергія. Якщо нема закономірності, це, можливо, схожі симптоми, псевдоалергічна реакція, чи може якийсь запальний процес на слизовій оболонці, який за рахунок подразнення, води, оці приступи кашлю можуть бути. Тобто це не алергія, але схоже щось. Тому лікар вирішує, треба зробити там панель таку-то, таку-то, таку-то. Людина здає кров або робимо ці шкірні тести, дивимось, ага, є чутливість або сенсибілізація до певних алергенів.
От. Тут є знов-таки певні моменти, які є таке поняття, ну, як сказати, схильність до алергії. Тобто людина, якщо здорова і ніколи алергії не було, то ну, якби менше є ризик розвитку алергічних реакцій. Але це теорія. В практиці і таке буває. Ви казали про чхає, але чухається однаково. Як розрізнити алергію і непереносимість якогось певного продукту? Ну, потенційно алергічна реакція супроводжується, якщо це істинна алергія, супроводжується підвищенням рівнем імуноглобуліну І, як загального, так і специфічного до певних харчових продуктів. Є таке поняття, як харчова нестерпність або ця непереносимість продуктів, вона пов'язана з іншою реакцією, це йде реакція цитотоксичного типу, там визначається імуноглобуліни G до певних харчових продуктів. Тобто воно якби є діагностика, але ну, ще треба в ній трохи розібратися. І третій момент, будь-яка алергічна реакція посилюється на фоні проблем шлунково-кишкового тракту. Застій жовчі, дискінезія жовчних шляхів, наявність дисбіозу, тобто коли знижується травлення, коли, ну що таке процес травлення? Йде харчовий білок, який має бути зруйнований, тобто розщеплений на амінокислоти. Амінокислота – це маленька така молекула, яка не викликає алергічних реакцій. Якщо є проблеми з травленням, якщо є проблеми з надмірним рістом якоїсь чужорідної мікрофлори, підвищується схильність до алергічних реакцій. Бо реакції йдуть в кожної людини. Тобто вони, ми їх називаємо алергічні реакції, а згідно класифікації це є типи імунного ушкодження тканин, але є певні, як то кажуть, засоби для пригнічення тих реакцій. Якщо вони не спрацьовують, ми бачимо прояв. Якщо вони спрацьовують, ми нічого не бачимо. А реакції можуть іти. Інколи буває, аналіз показує, що є схильність до певних алергенів, але вона нічим не проявляється, алергія. А чому так буває, що людини ніколи не було, знаєте, там, кажуть, я ніколи взагалі не був алергіком, у мене взагалі ще ніколи не бувало алергії, а потім в якийсь момент з'являється алергія на той самий пил. Чому це виникає? Це виникає, ну, по-перше, ідея поняття кількість алергену. Тобто, якщо там одна-дві молекулки, воно може нічого не дати, ні спочухався і все. Якщо багато, якщо постійний вплив, дійсно ми бачимо прояви алергії. Тобто, людина жила в квартирі, де більш-менш було там протяги, да? Тобто менше пилу, а далі переїхала в інше приміщення, де пилу більше, або почала таке прибирання, оце генеральне, да? І зразу кількість пилу стала більше, їй стало зле. Тобто, спрацювало цей дозозалежний ефект. Другий момент – гормональні прояви. Тобто, чим ми лікуємо алергічні реакції? Введенням специфічних препаратів, в тому числі гормональних. Якщо власні гормони знижуються з віком чи на фоні якихось захворювань, бачимо прояви алергічних реакцій. Третє, я казав вже, проблеми шлунково-кишкового тракту, наявність аутоімунних захворювань, супутніх інфекцій, тобто постійно йде подразнення імунної системи, і вона може втратити контроль. А це взагалі нормально, коли організм от, має таку реакцію, як алергію? Тобто я розумію, що його подразнюють, проте він якось реагує. Це позитивно чи негативно? Ну, взагалі, якщо брати, да, взагалі, то це позитивна реакція. Але ж вона, як то кажуть, для самого пацієнта не дуже це і позитив. Тобто, щось потрапило на слизову оболонку, да, вдихнув якийсь пилок, там, зразу що, іде набряк, іде там рінорея, тобто, або слезотечіння, для чого? Вимити той алерген назовні. Угу. Тобто людина раз чхнула, це вже прояви алергічної реакції першого типу, але це захисна реакція. Але якщо постійно той пилок є або пил побутовий, то людина і чхає, і, як то кажуть, соплі пускає постійно. Воно якби з точки зору популяції це добре, бо якось людина захищається, а з точки зору даного конкретної людини якось не дуже воно. Та й зараз попробуй почихай. Так, і на завершення хотілося б запитати, що варто пам'ятати людям, які мають алергію? Перше, це, як то кажуть, знижувати кількість алергенів. Да. Ну, да, вологе прибирання і все інше. Тобто, що, має бути свіже повітря, раз. Далі, лікування, як то кажуть, супутніх захворювань.
переважно шлунково-кишковий тракт. Це періодично жовчогінні препарати, це дійсно, як там у Остапа Бендера, тщательно пережовує пищу, ти допомагаєш обществу. Тобто, да. Профілактика харчової алергії взагалі яка? Правильно харчуватися, але що, зубами працювати. Тобто, подрібна їжа менш алергенна. Далі, якщо нормально працює шлунково-кишковий тракт, так само алергії нема. Другий момент, якщо людина таки впевнена, що є алергічна реакція, звертається до лікаря, робить обстеження, лікар дає висновки. Чи потрібні якісь препарати, як зменшити це алергенне навантаження, або провести той курс специфічного лікування, ту імунотерапії, щоб взагалі пригнічити ту реакцію, щоб людину вже нічого не турбувало. От така ситуація. Ми дякуємо вам за те, що розібралися в цьому питанні. По-перше, це не страшно. Якщо ваш організм реагує, значить добре, значить він працює. Проте потрібно навчитися з ним боротися, з цими етапами. Як боротися, ви тепер знаєте, здаємо аналізи, знаходимо проблемку і потім вже її вирішуємо. Ну і пам'ятаємо, що не завжди, коли чхаєш або свербить, це є алергія. Інколи це може бути просто захисна реакція на якийсь певний подразник. Ми ще раз дякуємо пану Олегу Назару за те, що він розказав нам сьогодні про алергію. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Сподіваємося, що, як завжди, вас дивували, а можливо, навіть десь і корисної інформації подарували. Але для цього потрібно бути завжди поруч із нами. Але для цього потрібно ще зробити ось таку от вподобаєчку, поставити дзвіночок та підписатись на наш канал.